мені якраз потрібні. Йдете зі мною? Чого? Маю для вас блатну роботу. Маєш блатну роботу, то робиси сам. А що? А я маю свою роботу. Яку? А во маю бульбі начистити зараз. О, то ви ще будете лавити їсти? Ну, а як же? З Оксаною разом? Хтось прийде до хати або щось, а їсти нема що. А самим не треба? Кажете, хтось прийде до хати. Вийшли в поле косарі і косили до зорі. Що на свій город, треба трошки його підготувати під ворку. Я дам, де хабарці перейти, скосити. Взяв косу, отако видите, о, файно вила. Ще тут вогні треба буде розкидати заодно, що назбиралося, не знаю, певно, за 3 роки. Що, беремося до роботи, до такої не дуже приємно, але любу роботу треба робити. Ранку, хлопці, дівчата, наш сьогоднішній день розпочинається з того, що ми вийшли на нашу територію, на наші володіння і міряємо площу. Чи як це правильно називається? Скільки ми багаті, скільки ми маємо земель. Скільки маємо земель, які ми пахачі. Скільки гектарів. А гектарів. Якщо серйозно, ми просто хочемо в майбутньому тут загородити. І як ти, що ти шукаєш? Стовпчики, чи як воно правильно називається? Стовпчики, такі металеві. Для огорож. О. І рахуємо зразу, скільки то потрібно метрів, скільки тих стовпчиків треба брати, скільки то взагалі вийде. Одним словом, ми собі вирішили робити таку огорожу. Коротше, то потім поясню, то треба ще себе питати. My look of заміряння території для стовпчиків. Бо я теж хочу бути страшний спеціаліст. Халат із верхами з рукавами. А то Сергій страшний спеціаліст. Що ти тут хочеш ще під навіс робити? Файно рахуй, вважай, бо ти не прорахував. Ну-ну, та-та, та-та-та, та-та, головне такати. Що я маю робити? Хаже, напад, не тримайся. Страшний спеціаліст. Що? Вміщай, вам таку пасе розгорне. Можете запхатися та ще під сходом? Я думаю, що буде добре, навіть так і буде, і воно якраз тут буде супер. Якраз ще та територія, щоб ну, не пустувало. Коротше, буду робитися під навіс, там щоб будемо ще складати. От, і заодно візьмемо стовпчики ще на цей під навіс і на огорожку. Сергій війшов в азарт. Mm-hmm. Аж креслення сів малювати. Щось тут, коротше, малює. Що то? Зараз хрестики-ноліки будували. Що то за квадратики, Сергій? Хрестики-ноліки будували. То зараз точно будуть хрестики-ноліки. Mm-hmm. Сергій, до речі, коли вчився в університеті, то в нього там було креслення, і він був дуже страшний спеціаліст з кресленням. Він дуже то любив, знав, вмів. Може в 3D-моделі навіть намалювати. Може в 3D-моделі намалювати. Коротше, такий, знаєте, трохи страшний спеціаліст. Mm-hmm. Як я з креслення мала в школі 7, то Сергій мав 12 з плюсом. Що ти це злапав за голову? Там було 100 балів на систему. Ну, то вже в університеті. В школі я не вчився. Та правильно. Головне, що університет закінчив з червоним дипломом. А? Школа не йшла. Школа не йшла у нього. Подачі було ніяк. Розкажу ще, до речі, про себе, як було в мене. Я в школі вчилася не геть погано, я була такий середній учень. От, але коли я пішла вчитися в медичний коледж після школи, то я була однією з найкращих студенток. Я дуже гарно вчилася, в мене були майже всі п'ятірки, декілька четвірок. В мене була гарна успішність. От, і дивіться, що так багато в кого. В школі там ну, не так собі, як то кажуть, блистять розумом. А потім вже коли йдуть вчитися по своїй спеціальності, чи все більше подобається, чи що не знаєш, чим це пов'язано, то стають дуже гарними студентами і гарними спеціалістами, професіоналами в своїй сфері. До речі, розказуйте, хлопці, дівчата, як вас було, тому що є ще такі випадки, що в школі можуть там закінчити на червону і на оцю золоту медаль, але в університеті не блистять розуму. Розказуйте, як у вас було, де ви там більше розуму проявляли в школі чи в вищому навчальному закладі, може ви були і там успішною? Thank you.
Поки Сергій тут смакує арахісовою пастою, я вам залишу посилання на сторіночку, де можна її придбати. Дивіться, вона надзвичайно смачна. Берете три таких баночки, одна в подарунок. Якщо візьмете чотири, маєте дві в подарунок. Коротше, як ви розумієте, шикарно. В OnlyMy діє просто шикарнезна акція. 1 плюс 1 дорівнює 3. І обов'язково беріть цього на карамель і кранч асорті. Та Сергія просто улюблена арахісова паста, взагалі в OnlyMy стільки смаків, що це просто капець. Зараз я вам ще детальніше про це розкажу. Речі... Кожен день буде як свято. Кожен день буде як свято. Арахісова паста є дуже корисна і дуже поживна. І ще раз кажу, різноманітність смаків просто в OnlyMy широчезні. Насолода. Ту з горішками їсть її. Запишається, як Вінні-Пух. Ну, а арахісова паста від OnlyMy – це однозначно знахідка для всіх любителів здорової та поживної їжі. Дивіться, яка консистенція. Крім того, що це дуже смачно, то ще й кожна ложечка арахісової пасти додає вам просто масу енергії. Без консервантів та шкідливих добавок у складі тільки найякісніші інгредієнти. Гляньте, будь ласка, в мене тут є... Арахісова паста зі смаком смородини, склад, смажений арахіс, чорна смородина, сушена і все. І бачите, поживна харчова цінність. Поєднувати арахісову пасту можна взагалі будь-чим. Я, наприклад, сьогодні їм за сирничком можна, з млинцями, з вафлями, з оладками, фрукти собі порізати, заправити, ну будь-що. Навіть тут є такі арахісові пасти, що ви можете насмажити, наприклад, солених бельгійських вафлів. Просто намастити на хлібчик чи на тост, і це буде дійсно дуже-дуже смачно. 20 смаків різноманітної арахісової пасти. Я вам покажу, які смаки тут є в мене. Солена, карамель, ось так виглядає. Зверху вона така буде рідесенька, а внизу буде в нас, як то кажуть, сам фарш. І тоді ви так перемішуєте соленою карамелью, і виходить в нас ось така консистенція. Наступне це в нас є кранч асорті паста. Далі це в нас є морська сіль. Ось ця арахісова паста в нас є з чорним шоколадом. Ось така арахісова паста в нас є з смородиною. Зараз я її ще відкрию. Оце в нас зі смородиною. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. От знизу, внизу. Бачите, внизу, отам, отам. Просто треба перемішати. Клас. І це в нас ще є чорний шоколад та суміш фарсів. Ось так виглядає. Арахісова паста теж сам фул є внизу. Є різні об'єми, можете собі брати для себе чи для подарунку. Це надзвичайно смачно, надзвичайно гарне рішення.